В укритті в палаці дітей та юнацтва проводять безкоштовні заняття із стрільби кульової. Про це Суспільному розповіла тренерка Анна Франчук. Починають із розминки. Далі діти беруть до рук гвинтівки. Пневматичні з відкритим прицілом. Відстань до мішені – 10 метрів. Тобто направляємо тільки в сторону мішені. Зарядили, закрили, стріляємо в полі. Прицілились, зробили постріл. Після пострілу утримання 2-3 секунди. Місяць тричі на тиждень відвідує заняття 11-річний Арсен Мельник. Каже, стріляти йому подобається. Суспільному показує аркуш з відстріляною мішенню. Каже, результатом поки не задоволений. Потрібно ще вчитися. 10 пострілів сьогодні так щось не попадало. Відвідувати заняття зі стрільби кульової захотів сам, розповідає 10-річний Максим. Тут навчається понад місяць. Я люблю оружие, я люблю всі снайперські гвинтівки, люблю стріляти. Чому я сюди прийшов? Та я в парку стріляв в тирі і я дуже добре попадав. І зрозумів, що треба піти на стрільбу. Із 10 пострілів майже усі по мішені, каже 10-річна Віка Балашова. Тренується понад рік. В майбутньому, розповідає, хоче стати снайперкою. Я попала все в ціль і навіть майже в центр. Мені завжди подобалась стрільба. Я завжди хотіла бути снайпером. Заняття із дітьми триває 1,5 години. За цей час вони освоюють і теорію, і практику, каже тренерка Анна Франчук. Йде хвилин 10-15 теоретичної підготовки, потім ми переходимо до холостого тренування зі зброєю, потім до самої практичної стрільби і після заняття це йде вже фізична підготовка. Якщо хтось вже гарно починає стріляти, я вже починаю спробувати, щоб вони брали участь у обласних змаганнях. Наразі гурток із стрільби кульової у палаці дітей та юнацтва відвідують 74 дитини, каже директорка закладу Ірина Матусяк. Це школярі віком від 9 до 15 років. Запрошують і старшокласників. Працює 2 педагоги на постійній основі, які викладають саме стрільбу кульову. Для усіх учнів наших вінницьких ліцеїв, а саме учнів 11 класів, ми проводимо практичні заняття. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.